У провінції Ельміння на півдні Єгипту виявили поховання зі стародавніми гробницями. В одній із знахідок, які археологи дістали, пробивши скелю, були 4 саркофаги з зображенням людських облич на верхній плиті. А в іншій – кілька могильних ніж, зокрема, для дітей. Вчені припускають, що знахідка, якій щонайменше 2000 років, була частиною великого кладовища.